в мене, може, чуть-чуть одне чуть ширше, друге скорочено. Враховуючи ту ситуацію, яка сьогодні не склалася в державі, вона, звичайно, свої відгуки надає і на області, і на район. Обсуждати я її не буду. Єдине, я хотіла би попросити, щоб все-таки, чи ми прийняли рішення від нашого депутатського корпусу, чи яким чином, щоб все-таки якось призупинити ті дії, які зараз відбуваються навіть на території нашого міста. Я маю на увазі оті походи по людях, які сьогодні знімати з роботи, чи там ще якісь і показувати, їх не потрібно. Оці питання, які пройшли у нас вчора в районі Радки, що ми захвачуємо, ну не буду казати, людина написала заяву, напевно, для вирішення цих питань, як далі діяти, то повинна би хоча б, я свою думку висловлюю, хоча б ну, на період того, припустимо, є заступник, який би виконував би обов'язки голови районної ради, а пізніше, коли вже прийшли до тої хвилі, коли вже будемо обирати місцеве самоврядування чи якийсь інший спосіб визначатися, хто в нас мають бути заступниками, хто в нас має бути головою ради і так далі. Бо вони такі визивають хвилі, які вже сьогодні ми бачимо на своїх сайтах, всі прикуті сьогодні до сайтів, прикуті сьогодні до сайта Дужича, і починаємо, вже люди починають оці кривотоки, хто захвачує владу, хто тут є. Так не повинно бути. Ми вже повинні кожен зорієнтуватися у своїй суспільній моралі, у своїй голові, принаймні, як має далі відбути встановлення, і для того, щоб ми кожен працював справедливо, чесно і все інше. Тобто, хотілося б якесь би таке би звернення. Якщо ви підтримаєте, ми підготуємо те звернення і практично звернутися до наших практично цей, жителів міста. Яке звернення? Що, як воно має звучати? Ну, треба, ми винесемо його на обговорення. Ну, не захватами робити, повірте правильно, це несправедливо. Навіть сьогодні я не заміщаю. На всій країні таке робиться. Ні, то робиться. Хто сплачує, на які захватами говоріть? Я говорю фактами. Повірте, я прочитала сайт Дужича, починають, по-перше, до Дужича питання. Якщо сьогодні він на своєму сайті, він чітко казав, оті блоги, які там пишуться на сайтах, вони повинні бути поіменно. Людина представляється, хто вона, що, будь ласка, хай висловлює свою думку. А під псевдонімами писати Женя, Маша, Кваша і так далі, його не потрібно його виставляти на обговорення, бо хтось вже ховається, вже сьогодні не треба ховатися. Сьогодні вже не треба ховатися, сьогодні треба називати поіменно, стати і сказати свою думку. Ніхто за цю думку не б'є. Будь ласка, висловлюйте свою думку. Це теж так само до Дужича звертаюся, щоб взяв це на увагу. По питаннях тих захватів я вам розказую, які захвати. Сьогодні, наприклад, і мені, наприклад, теж морально, мучительно, больно, якщо би любого з вас представити на тому місці, щоб брати прийти в школу, де там діти 10 клас, 11, 12 і маленькі діти, і когось тягнути і забирати звідси. Це теж аморально на сьогоднішній день. Я говорю свою думку. Як є? Ви собі кожен скажете. Розумієте, навіть ми сидимо тут, і вже от той чуток по тій землі Варчука. Той не голосує, той там мені трижди та земля потрібна. Давайте по темі. Тому я говорю вам за оцю тему. Так. Три до трьох. А чого це ви мені закриваєте рота? Я регламент мене вистачить. Тепер, по питаннях, я дуже чого сказала, це теж треба, щоб взяв нова. І нам ще треба.